ефірі новини. Вітаю вас сьогодні у випуску. Амбулаторія «Просто неба» сьогодні у Вінниці на Європейській площі обстежували на ВІЛ, діабет та ожиріння. Сотня дітей взяли участь сьогодні у фестивалі зарядки на Майдані Незалежності. Діти дощу запали місто синім. У Вінниці підбили підсумки виставки робіт дітей з аутизмом. Сьогодні на Європейській площі вінничан безкоштовно перевіряли на ВІЛ та гепатит, вимірювали рівень цукру в крові, тиск та вчили надавати домедичну лікарську допомогу. Облаштували пересувну мобільну амбулаторію обласного центру боротьби зі СНІДом. Акція приурочена до Всеукраїнського тижня громадського здоров'я. 6 квітня розпочинається Всеукраїнський тиждень громадського здоров'я. В його рамках кілька років поспіль місцеві заклади охорони здоров'я влаштовують акції, де безкоштовно обстежують громадян. Ми проводимо багато акцій протягом цього тижня і відповідно до цих акцій буде багато учасників. Здоров'я – багатооб'ємлюще поняття і фактично за визначенням ВОЗ це стан повного фізичного, духовного і соціального благополуччя. Тому учасниками можуть бути і освітяни, і медичні працівники, і питання стосуються і екології, і якості повітря, якості води. На Європейській площі зібралися медики ендокринологічного диспансеру, кардіореавматологічного санаторію, обласного центру СНІДу, двох центрів первинної медико-санітарної допомоги та представники Червоного Хреста. Протягом дня вінничани безкоштовно перевіряли себе на ВІЛ та гепатит С у пересувній мобільній амбулаторії. Результат за 15 хвилин. Одна із ключових ідей цієї мобільної амбулаторії – максимальний доступ для людей будь-звідкіля для обстежень, які на сьогоднішній день є важливими в інфекційному відношенні для держави. Це фактично перша мобільна амбулаторія, яка придбана за кошти місцевого бюджету, саме за кошти обласного бюджету. Її вартість склала з усім повністю до обладнання, скажімо так, повний фарш – це 1,5 мільйона гривень. На один виявлений, 3 невиявлених випадки захворювання на цукровий діабет, каже головний лікар ендокринологічного центру Пилип Прудус. Тому щороку медики закладу безкоштовно обстежують містян на рівень цукру у крові. З 200 обстежених у 45 підтвердився підвищений рівень цукру. Сьогодні ми маємо епідемію цукрового діабету у всьому світі. На сьогоднішній день це є проблема не тільки медична, а соціальна і економічна, тому що навіть економіка розвинутих країн не тягнуть вже тягар цукрового діабету. Тільки в області більше 50 тисяч виявлено цукрового діабету. 50 тисяч. А якщо вмножати цю цифру на троє, десь ще 100 тисяч ходить невиявлених. Я багато разів чула про такі ці акції, ніколи не попадала. А це випадково. Йшла з лікарні, з першої, і вирішила підійти, провіритися. Швидко, миттєво, дуже гарно. Це, хороша ідея, що це придумали таке зробити. На площі розгорнули ядку і представники кардіореавматологічного санаторію. Його головний лікар Лариса Мовчан каже, нині багато українців страждає на ожиріння. Ми презентуємо сьогодні тарілку здоров'я, як правильно харчуватися, для того, щоб профілактувати надлишкову вагу і ожиріння, для того, щоб профілактувати гастропатологію. Люди можуть підійти і побачити в натуральному вигляді, як виглядає тарілка здоров'я. Що це? Це харчі, які людина має їсти протягом доби. Акція тривала до 15-ї години. Результати обстеження на ВІЛ та рівень цукру містяни отримали одразу. А от щодо гепатиту, результатів доведеться почекати кілька днів, кажуть медики. Загалом цього дня обстеження пройшло близько 500 осіб. Руслана Ткачук, Валерій Черкашин. Новини ЮА Вінниця. Здавали аналізи сьогодні і в Києві кандидати у президенти України Петро Порошенко та Володимир Зеленський. Перший в лабораторії НСК «Олімпійський», другий в приватній клініці «Євролаб». Попередні результати вже відомі. Як все відбувалося, зараз розкажуть наші київські колеги. 7 ранку до приватної клініки «Євролаб» вишукувалася черга журналістів. О 8 тут має здавати аналізи на вміст алкоголю та наркотиків у крові кандидат у президенти України Володимир Зеленський. Приїздить до клініки на 20 хвилин раніше, ніж планували. За ним рушають журналісти. У клініці медики беруть у кандидата аналіз крові. Я живий, здоровий. Після процедури зупиняється на розмову журналіст. Здав кров. Все, що потрібно було. Всю кров з мене викачали. Але, слава Богу, в мене її ще багато.
Всього у клініці Зеленський пробув хвилин 15. Результати пообіцяв оприлюднити за 3 дні. За годину здавати аналізи приходить Петро Порошенко. Він перевіряв організм на вміст алкоголю та наркотиків у медпункті спорткомплексу «Олімпійський». Після того, як медики взяли у нього на аналіз волосся, кров та сечу, Порошенко вийшов до журналістів. Каже, очікував сьогодні тут побачити і Зеленського. Я сьогодні на стадіоні. Я так розумію, Володимира Олександровича не було. Я прийшов, тебе нема. Після його виступу оголосити результати експрес-тесту вийшов головний лікар Київської наркологічної лікарні Володимир Ярий. Жодної психоактивної речовини знайдено не було. І більш тривалий термін займає процедура обстеження волосся разом з волосяним фолікулом. За попередньою інформацією, ця процедура може тривати навіть до 2 тижнів. Проводили аналізи в Олімпійському 4 медпрацівники. По одному з приватної клініки «Борис», клініки «Медіком», лікарні швидкої допомоги та наркологічної лікарні Києва. Використовували кілька способів виявлення психоактивних речовин в організмі. Роксолана Бичай, Дар'я Коваль, Дмитро Панов, Сергій Новіченко, Олександр Тимінський та Валентин Грінберг. Новини на Першому. Перинатальний центр Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова поповнився новим апаратом ультразвукової діагностики. Його для закладу придбали учасники волонтерського лідерського руху. Коштувало таке обладнання 130 тисяч гривень. За словами керівника лікарні Олександра Шупанова, прилад УЗД допоможе вчасно відреагувати на погіршення стану майбутньої матері і плоду. Медики зможуть проводити дослідження, практично не відходячи від ліжка вагітної. Спортивний батл до Всесвітнього дня здоров'я, яке відзначають 7 квітня, у Вінниці на Майдані Незалежності прийшов фестиваль «Зарядки. Рух заради здоров'я». У ньому взяли участь учні з 7 спортивних шкіл міста. У Вінниці на Майдані Незалежності – ранкова зарядка. Тут проходить фестиваль «Рух заради здоров'я». Організовує його Комітет по фізичній культурі і спорту та Вінницька міська рада. Мета заходу, за словами голови комітету Сергія Краєвського, популяризувати здоровий спосіб життя. Сьогодні у нас буде невеличкий, скажімо так, флешмоб, показові виступи наших спортивних шкіл міста Вінниці, які готувалися до цього, скажімо так, батл на кращу зарядку. Ми тільки вторік започаткували саме цей батл. До цього це було проходило в іншому форматі, але сподобалось саме цей варіант, і в цьому році ми повторюємо 18-й рік. Розпочинає спортивний батл команда першої спортшколи. Тренер В'ячеслав Орлюк каже, готували виступ 2 тижні. Віком діти були від 10 до 14 років. Всі займаються в нас греко-римською боротьбою. Наш номер по флешмобу був оснований на таких вправах, які ми виконуємо на тренуваннях. Темпові вправи з елементами прийомів з греко-римської боротьби. Серед учасників зарядки 13-річний Денис Губань. 7 років відвідує секцію греко-римської боротьби. Ми виступали перші, але я задоволений нашим виступом. Спортом потрібно займатися постійно, але адже спорт – це здоров'я. Загалом на фестивалі зарядки виступили близько 100 дітей із дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Це 7 команд, в середньому по 15 учасників. Також організатори заходу нагородили вінницьких спортсменів, які отримали нагороди на міжнародних змаганнях. Чемпіона міжнародного турніру «Сумо» у місті Лос-Анджелес. Колесник Світлана, заслужений майстер спорту України, сумо чемпіонка та призер чемпіонатів України. Найбільшу кількість балів за свою зарядку отримала команда спортивної школи номер 5. Переможцям та учасникам вручили подарунки. Чудові фірмові блайзери, а інші отримують блокноти, ручки, сувенірну продукцію. 4 ділянки дороги М-12 ремонтують на Вінниччині. Наприкінці березня робітники розпочали ремонт ділянок протяжністю близько 20 кілометрів. Відповідно до проектно-кошторисної документації розширять проїжджу частину, укріплять основу та вирівнюють верхні шари асфальтобетону. У 2019 році заплановано відремонтувати 72 кілометри по автомобільній дорозі М-12. Враховуючи 13 кілометрів капітального ремонту в районі населених пунктів Тарасівка, Рахнівка, Гранів. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України, загалом на ремонт автодороги М-12 виділено понад 2 мільярди гривень.
Діти дощу запали місто синім. Проект під такою назвою організували у Вінниці. Мета – інформувати населення про проблему аутизму. Учасники презентують роботи, створені власноруч. Картини вишиті бісером, аплікації «Квілінг». Ініціювали захід представники благодійного фонду «Вінниця – комфортне та безпечне місто» за підтримки міської ради. І сьогодні в холі міської ради відзначили учасників виставки. Тетяні Голибороді 16 років. Діагноз аутизм їй встановили в трирічному віці. Дівчина навчається в інклюзивному класі. У виставці «Запали місто синім» бере участь вдруге, презентує дві роботи. Це от з квілінгу. Це моє улюблений тип такого мистецтва. Я зробила за один день. Мама дівчини Ольга Степаненко говорить, участь в таких проєктах мотивує дітей до творчості. Таких дітей, в них є проблема з моторикою, да? А коли вони створюють свої роботи, це для них теж є певний досвід і певна, даже сказати, велика робота, коли вони створюють ці свої роботи. Тому, коли в нас готується виставка подібна, да? Це стимулює щось робити руками. І це дуже корисно. Символом аутичного розладу є синій колір, тому виставка має назву «Діти дощу запали місто синім». Проект у Вінниці проходить вп'яте. Цього року у ньому взяли участь 50 дітей, хворих на аутизм. Учасники презентували роботи, виготовлені власноруч. Ініціювала проект співорганізаторка благодійного фонду «Вінниця – комфортне та безпечне місто» Катерина Поджаренко за підтримки міської ради. Акція має двоякий характер, тобто це перше – це і поширення інформації, і ознайомлення взагалі населення з цими дітками, для того, щоб вони розуміли цих дітей, і якщо така дитинка десь загубилася, щоб люди знали, як їй допомогти. Це по-перше. Ну, а по-друге, це, звичайно, те, що за допомогою таких акцій можна допомагати сім'ям, які виховують діток з інвалідністю, зокрема, з діток з аутизмом. 14-річний Ігор Зінківський в проєкті бере участь щороку. Ігор, він не розмовляє, але він дуже розуміє, що це виставка, що буде виставлена його робота, що він отримає так само і грамоту, подяку, подаруночок. Він старається, по-своєму малює. Іноді в нього виходить дуже гарно. Іноді це якісь там клякси, якби, але для нього це дуже мотиваційно. Виставка робіт тривала протягом тижня у холі міської ради. Наприкінці проекту учасникам вручили дипломи та подарунки. Наталя Колодій, Валерій Черкашин, новини ЮА Вінниця. У Жмеринці відкрили станцію з видачі ID-карток. Працюватиме вона у місцевому центрі адміністративних послуг. Станцію облаштували за рахунок органів місцевого самоврядування. Відповідні послуги тут надають у тестовому режимі вже впродовж 2 тижнів. Нагадаємо, загалом на Вінниччині органами місцевого самоврядування придбано 13 автоматизованих робочих станцій для прийому та оформлення паспортів громадян України для виїзду за кордон та паспортів громадян України у вигляді ID-картки. Загалом управління ДМС України у Вінницькій області має 32 територіальних підрозділи, в яких надають послуги 98 автоматизованих робочих станцій. Сьогодні у Вінниці стартував турнір з хокею на траві «Кубок Поділля». В змаганнях беруть участь 4 команди. Чемпіон Білорусі – хокейний клуб «Мінськ», команда «Будівельник Брест», Вінницька «Олімпія» та Бердичівський «Старт». В матчі відкритті зустрілися білоруські команди. 5 квітня Вінниця на стадіоні у центральному парку міста кращі команди з хокею на траві із Білорусі. Хокейний клуб «Мінськ» та «Будівельник» з Бресту. Матч відбувається в рамках міжнародного турніру «Кубок Поділля». Грають команди 4 тайми по 15 хвилин. Хокеїсти клубу «Мінськ» виступають у біло-червоній формі. В атаці вони діють влучніше, ніж суперники. Як результат, перед завершальним таймом рахунок 4-2 на їхню користь. У заключному відрізку гри команда з Мінська вп'яте вражає ворота суперника і завершує матч перемогою. Хокейний клуб «Мінськ» титул чемпіона Білорусі здобуває останніх 5 років. За словами тренера переможців Сергія Дроздова, будівельник з Бресту залишається їхнім головним суперником у національній першості.
Це той суперник у республіці, який може продемонструвати змістовну та яскраву гру. Окрім матчів у національній першості, ми зустрічаємося на таких турнірах, як Кубок Співдружності, Кубок Прометея. І, звичайно, тут у Вінниці. Ми граємо в чемпіонаті. В неділю з хокеїстами з Мінська зустрінеться Вінницька Олімпія. Напередодні вінничани гратимуть з Брестом. Наставник господарів Павло Мазур каже, Кубок Поділля – важливий етап підготовки до міжнародних змагань. Основний клубний європейський старт у нас 7-10 червня, місто Веттінген, Швейцарія. Це Кубок європейських чемпіонів трофі. В цьому році задача стоїть, якщо ми, кажуть, будемо фінішувати, дай Бог, в тройці призерів у цьому кубку, то я думаю, що на осінь ми повернемось в лігу чемпіонів. На гравців збірну чекає дуже серйозний це також етап відбору до Токіо 2020. Де збірна команда України вийшла до другого раунду світової хокейної серії. Триватиме турнір 3 дні. Всі матчі відбудуться на стадіоні у центральному парку міста. Артур Колесник, Ігор Самчук, новини ЮА Вінниця. Наразі це вся інформація. Дякую, що залишаєтесь з нами. Гарних новин і до зустрічі в ефірі.